Цьому випуску про нові заводи, машини, поїхали. Енергомаш Спецстач з міста Краматорськ Донецької області в своєму прес-центрі повідомила про те, що вони виплавили ювелейну півмільйону тонну сталі. Відзначено, що перша сталь на ДСП-70 була виплавлена 9 років тому. Також підкреслюється, що виробничий комплекс входить до трійки найбільш сучасних сталеплавильних комплексів у світі, включає в себе дугову сталеплавильну піч та установку позапічної обробки сталі і сучасну потужну газоочистку. Державне підприємство «Зарямашпроект», що з міста Миколаїв, уклало контракт на постачання двох газотурбінних установок М7H2 для потреб військово-морського флоту Індії. Згідно з договором, перший агрегат має бути готовий у грудні наступного року, а другий – у липні 2023 року. Газотурбінними установками планують оснастити нові багатоцільові фрегати. Кораблі побудують на індійській верфі. Також відзначено, що впродовж останніх двох тижнів ДП «Зарямашпроект» уклало з індійськими замовниками контрактів на загальну суму близько 100 мільйонів доларів США. «Укрпошта» отримала першу партію автомобілів Citroen Berlingo L2 Worker із замовленої партії 1860 автомобілів. Загальна вартість контракту складає 1,3 мільярда гривень. Про це повідомив прес-центр Citroen. Уточняється, що контракт був підписаний у березні цього року. Щодо автомобілів, то вони оснащені турбодизелем об'ємом 1,6 та потужністю 92 кінських сили, 6-ступінчастою механічною коробкою передач. Вантажопідйомність до 1000 кг, в машинах встановлена система GPS та кондиціонер, авто має великий ізольований багажний відсік для посилок, систему для сортування кореспонденції, уточняється, що багажне відділення має додаткове освітлення та кільця для кріплення вантажів, також є вогнестійкий сейф. Прес-центр «Укрпошти» у березні цього року уточнював, що ця закупка стала можливою завдяки залученню кредиту ЄБРР на 33 мільйони євро. Прес-центр «Пежо» повідомив, що «Укртелеком» закупив 116 автомобілів «Пежо Боксер L4» в лізинг. Уточняється, що даний проект був реалізований в липні-серпні цього року. Уточняється, що на машини встановлений ТЕН-дах для бортової платформи та встановлено GPS-трекери, протитуманні фари, круїз-контроль, кондиціонер, USB-роз'єм і багато іншого. Українська компанія «Егрітех» виготовила та відвантажила бункер-накопичувач перевантажувальний БНП-30 для ТОВ ТАЗ «Агропівдень». Відтепер він буде працювати на полях Кіровоградщини. Щодо БНП-30, то вказується, що об'єм кузова становить 30 метрів кубічних, а вантажопідйомність – 22,5 тонни. Швидкість розвантаження бункера – 4,9 хвилини. Промислова компанія «Пожмашина», що з міста Ладан Чернігівської області, презентувала нову автоцистерну моделі 535М. Автоцистерна виготовлена на базі іноземного шасі МАЗ. Машина має лебідку з довжиною тросу 26 метрів, лафетний ствол на 1500 літрів за хвилину та з дистанційним керуванням з кабіни. Цистерна поліпропіленова, місткість для води 5000 літрів, а для піноутворювача 500 літрів. Крім того, машина укомплектована компресором для заправки дихальних балонів, електрогенератором на 5 кВт, компресором для підкачування коліс, електровентилятором і традиційним облаштуванням, а саме пожежні рукава, стволи, головки, рятувальні мотузки, драбина, радіостанція, прожектор і багато іншого. Черкаська обласна державна адміністрація повідомила, що ТОВ «Сідкорп» запустила першу чергу нового заводу із переробки кукурудзи. Завод розташований у селі Гальмязеві, що в Черкаській області. Річ іде про першу чергу повністю завершити будівництво. Планують за 4 роки. Планується, що на підприємстві будуть працювати 200 робітників. Відкритий сушильний комплекс, розрахований на сушку та переробку зерна, кількості 12 тисяч тонн. АПК «Інформ» уточнює, що проєктна потужність нового заводу розрахована на сушіння до 22 тисяч тонн кукурудзи в качанах і калібрування до 750 тисяч тонн посівних одиниць даної зернової. Крім того, потужність підприємства дозволяє здійснювати калібрування до 200 тисяч посівних одиниць соняшнику та 10 тисяч посівних одиниць сої, пшениці, ячменю і інших культур. Уточняється, що інвестиції «Сідкорп» у даний проект складуть 30 мільйонів доларів. Щодо нових заводів, то на базі підприємства «Коудайс Україна», що в селі Хільчиці Золочівського району Львівської області, відкрито новий завод з виробництва мінерально-вітамінних сумішей. Продуктивність новозбудованого заводу складає 1500 тонн у місяць, штат нового заводу складає 100 спеціалістів. До речі, інвестиції склали 7 800 000 євро. Планується, що головним ринком для продукції стануть українські фермерства, однак і деяка частина продукції в перспективі буде відправлятися на експорт. Уточняється, що використання мінерально-вітамінних сумішей або переміксу в необхідній кількості збагатить організм тварин корисними для їх компонентами, що дозволить мати ряд значних переваг, а саме
тварини та птиці будуть здорові і, як наслідок, фермер отримає відмінні результати вирощування та якісний продукт у вигляді м'яса і яєць. Завод «Грінкул» ще на Вінниччині створив додаткових 120 робочих місць. До кінця поточного року буде створено ще 150 робочих місць. В наступному році розпочнеться другий етап будівництва заводу. Уточняється, що завод «Грінкул» – вінницький кластер холодильного обладнання, займається виготовленням холодильного обладнання. Щодо другого етапу, то до 2023 року планується впровадити ще 5 тисяч квадратних метрів виробничих приміщень та створити 200-300 нових робочих місць. Інвестиції складуть понад 10 мільйонів євро. Є і цікавинка – це компенсація. Пояснимо. На початку року на рівні міської ради було прийнято рішення, що за кожне додаткове робоче місце будуть відшкодовуватися місцеві податки. І згідно цій програмі підприємство до кінця вересня компенсують, буде нараховано компенсацію у розмірі 458 тисяч гривень від себе. То це ж приємно для підприємства. Щодо цього, то міський голова Вінниці Сергій Моргунов зазначив, що для міста дуже важливо, щоб створювалися робочі місця, щоб людям було комфортно працювати і вони не їхали на роботу за кордон. Наразі у ТОВ «Грінкул» працює близько 500 осіб. Виробнича потужність підприємства – 80 тисяч одиниць продукції на рік. Питома вага експорту в загальному обсязі реалізації складає 60%. Підприємство ТОВ «Грінкул» входить до складу торгово-промислового холдингу «УБС Груп», провідного світового лідера з виробництва холодильної техніки для напоїв і продуктів, яке володіє 24% світового ринку виробництва промислового холодильного обладнання. Корум Груп повідомила, що відтепер на корум «Світло Шахтаря» відкривають виробництво для капітальних ремонтів вибухозахищених електродвигунів. Вже отримали перше замовлення на ремонт для шахти імені Героїв Космосу. Ремонт електродвигунів – новий напрямок для харківських машинобудівників. Проект стартував у травні 2021 року і вже в грудні Корум планує випустити з виробництва перші відремонтовані електродвигуни. На заводі будуть ремонтувати комбайнові, конвеєрні електродвигуни водяного і повітряного охолодження. Це забезпечить працівників шахт і рудників безпечним і якісно відремонтованим обладнанням. Спецбудмаш, що з броварів, виготовив та змонтував обладнання для боротьби з негодою на самоскид МАН ТДЖС. Кузов самоскиду було змонтовано швидкозмінне піскорозкидальне обладнання, об'єм якого становить 12 метрів кубічних та яке призначене для розподілу сипучих протиожеледних матеріалів в зимовий період під час обслуговування міських трас і автомагістралей. Також за бажанням замовника для даного обладнання була реалізована система для уникнення налипання піщано-сольової суміші на стінки бункера розкидача. Компанія «Спецкомсервіс», яка працює під брендом «Полікар», виготовила та передала замовнику партію вахтових автомобілів на шасі автомобіля «Івеко Єврокарго». Автомобіль оснащений системою повного приводу та відповідає екологічному стандарту Євро-5. Машина розрахована на перевезення 22 осіб. Ці сидіння мають ремені безпеки. За належний рівень комфорту в фургоні відповідає кліматичне обладнання, а саме подвійна система обігріву, автономний дизельний повітряний обігрівач та система кондиціонування салону. На цьому все. Далі буде.